Всім дай Боже здоров'я, глядачі і підписники. В цьому відео я хочу вам показати і розказати файняцький рецепт квашення капусти. Я свиснув цей рецепт у своїй мами, аби ви їй не казали, чули? Шутка. Цим рецептом гуцули користуються дуже багато років, бо цей рецепт дуже простий, корисний і головне, що смак капусти буде просто бомба. Будете їсти капусту, буде за вухами лопочити. Ну що, погнали дивитися, що то за рецепт такий. Let's go! Першим ділом треба мати саму капусту, трохи моркви, спеції, ну і звичайно бажання це все робити, правильно? Правильно. Другим ділом треба пошинковану капусту насипати у велику миску, 9-літрову, таку як на відео приблизно. Додати жменю моркви тертої і так файно м'єцкати, як я це роблю у відео. Сіль поки що не додаємо. Після того, як файно перемішали капусту з морквою, зразу починаємо це все діло накладати в 3-літрові слоїки. Трохи наклали, помісили, трохи наклали, помісили. Треба, щоб капуста була набита у банках плотно. І під час цього процесу накладання додаємо десь 2-3 лаврових листочки і приблизно 5-9 штучок чорного перцю, щоб був файнецький смак. Потрібно не до кінця накладати капусту у банки, бо під час бродіння капуста якби росте і того треба трохи лишити місця. Ви не думаєте того, що якийсь пацан тут рецепти вам розказує? Я все питав у своєї мами, так що не переживайте, капуста має вийти просто суперово. Коли вже набили капусту у банки, далі робимо тако. Беремо 1 літр води кімнатної температури і 3 столові ложки солі. Перемішуємо, щоб сіль розчинялась у воді і просто цю воду засипаємо в банки. Якщо ви всю воду висипали, але капусту не накрило, значить беремо ще трошки води і насипаємо стільки, так щоб накрило повністю капусту. І нарешті найлегше. Далі просто закриваємо слоїки кришкою і кладемо в тепле місце на 3 дні, щоб йшов процес бродіння. Все. Якщо вам вдався цей файнецький рецепт, то оцініть його файнецьким лайком і можете підписатися на цей канал. Я буду час від часу виставляти якісь всякі файні страви гуцульські, буду вламувати маму і будемо їх знімати. Всім смачної капусти, будьте дужі. Перезимуйте зиму, буде тут багато вітамінів, вітаміну С особливо. Так що, все, коронавірус нас ніякий більше не візьме. Всім пока. Бережіть себе і природу. Йо.